Ми розпочинаємо новий проєкт. Для нас це STEM-марафон, який ініціював відділ по роботі з обдарованою молоддю керівниці Юлія Юріна і спільно з науковим товариством студентів, аспірантів, докторантів, молодих учених Херсонського державного університету. У нас присутня сьогодні голова цього товариства, пані Тамара Мандич, теж потужна представниця наукової еліти. Я вітаю всіх і, звичайно, бажаю тільки одного – не опускати руки і в межах тих ваших внутрішніх сил і резервів продовжувати робити те, що ви залюблені і чим ви займаєтеся зараз. Ми сьогодні розпочинаємо наш STEM-марафон із зустрічю з молодим дослідником Херсонського державного університету паном Валерієм Дармостуком, дослідник, дослідження якого пов'язані із ліхенохильними грибами Східної Європи. Ну, Валерій може мене потім підправити, так? Питаннями молекулярної філогенії лишайників. Валерій Дармостук є випускником аспірантури при Херсонському державному університеті, один із перших, який, не будучи ще випускником аспірантури, достроково захистив дисертацію на здобуття наукового ступеня доктор філософії. Представник наукової школи професора Олександра Фотосовцева, між іншим потужної кафедри ботаніки нашого університету, який згідно із рейтингами посідає лідируючі позиції. Ну і ще одна прикметна риса, що пан Валерій Дармостук є не лише потужним молодим дослідником, але і дослідником, який має досить велику кількість серйозних, потужних наукових досліджень, опублікованих у співавторстві в досить рейтингових наукових виданнях, індексованих наукометричними базами даних. Якщо мені не зраджує пам'ять, то пан Валерій має індекс Хірша за наукометричною базою Scopus 5, понад 10 публікацій за іншою наукометричною базою Web of Science, понад 30 публікацій, індекс Хірша 3. Ну і сьогодні пан Валерій поділиться з нами, як потрібно працювати над створенням CV, щоб потім CV працювало на тебе. Пан Валерій, між іншим, працюючи, навчаючись в аспірантурі, також залишався, був стипендіатом і Кабінету міністрів України, і Верховної Ради України. Ми пишаємося тим, що з нами є Валерій Дармостук, який сьогодні продовжує свої дослідження, але в іншому проєкті за межами нашої країни. Тож, Валерію, вам слово. Дякую. Тут, здається, ще має слово сказати голова наукового товариства. Це таке відкрите, а потім перейдемо до гостей. Я вважаю, що ви сьогодні в центрі уваги, а я залюбки резюмуватиму, можливо, долучуся зі своїми питаннями до вас, як до більш досвідченого. Тому не займатиму час, будь ласка, вам слово. Добре, дякую. Так, поки я відкриваю вам свій екран. Зараз ви повинні його бачити. Бачите, добре. Тож, я дуже радий вітати все це поважне товариство, яке сьогодні зібралось, послухати таку доповідь, яка була придумана досить спонтанно і так з'єднує в собі мій досвід, моє бачення того, як дійсно курікулюм віте, ваше CV працює або не працює на вас, допомагає вам або ні. Тобто, з чого все взагалі почалося і чому я прийшов до цієї теми? Питання було досить загальне, досить легке, чи легко отримати проєкт взагалі? Кожен скаже, що важко, але важко для кожного буде по-різному. І тому я вирішив
підійти більш з прагматичної точки зору і порахувати все в цифрах, скільки це все було. Тому що 2020-2021 рік – карантинний рік, тому було менше часу в полях, а більше часу на роздуми, тому я подавав дуже і дуже багато заявок, як мені здається. Всього за ці два роки було подано 23 заявки, які стосувалися 15 організацій, які фінансували ці дослідження. Було написано, зібрано, випрошено більш ніж 50 рекомендаційних листів, сотні написаних сторінок тексту, дуже багато недоспаних ночей, тому що ти щось обіцяєш, переключаєшся, а дедлайн він завжди близько. І питання до залу, як вам здається, скільки з цих 23 заявок за два роки були успішними? Одна-дві. Так, дякую. Гарні версії. Відразу видно, що не студенти, тому що коли я це саме питання задавав в січні на нашому ботанічному грудку на кафедрі, то студенти говорили половина. Було б дуже добре, якби це була половина, але насправді це було 9%, тобто дві заявки. Це насправді було дві заявки, і тому моя доповідь більше не про мої успіхи, а про мої такі поразки під час підготовки і реалізації цих заявок. Тож, повертаючись до питання, я так подумав, трохи порозмислив і виділив три пункти, три основні позиції, які допомагають вам виграти проєкт або отримати бажану роботу. І другим пунктом я виділив налагоджену систему комунікацій і зв'язків своєї галузі. Як на мене, це дуже важливий пункт, можливо, навіть краще він працює, ніж ваше CV і ваші статті. Поясню чому. Тому що коли люди в вашій галузі знають вас, для початку, будучи в Україні, я завів Facebook-сторінку, почав модерувати професійну спільноту в Фейсбуці, в Твіттері, почав робити веб-сайт. І тому міжнародна спільнота, яка займається рхінофільними грибами, моєю основною діяльністю, почала також заходити в ці Facebook-групи, коментувати, почалася якась активність. Тобто відбувалася комунікація, і всі бачили, що найчастіше модератор публікує якусь фоточку, якийсь пост робить, і цей модератор з України – це там Валерій Дарнастук. Тобто це один з шляхів, яким люди можуть про вас дізнати, що ви взагалі такі є. Я маю на увазі міжнародна спільнота. Що ви такі є, що ви займаєтесь певною проблематикою займаєтесь в Україні. І десь там в їхній свідомості, півсвідомості це завжди залишається. Таким чином, побудувавши це все, це мені допомогло одразу конкретний приклад, як це допомогло мені виграти проєкт. Тобто, побудувавши систему комунікації, ви маєте зв'язки. Зв'язки, які вам допоможуть, і це не зв'язки типу кум, брат, сват. Ні, це професійні такі зв'язки, коли люди бачать, що ви робите, бачать ваші професійні навички, не ті, які написані в резюме чи CV, а реальні, бачать ваші реальні дії, і тому розглядають можливість запросити вас в проект, долучити якось до своєї діяльності. Простий приклад. Є в Словаччині така система національних стипендій, яка покликана запрошувати з-за кордону науковців до словацьких установ, до 10 місяців, наскільки я пам'ятаю. Тобто дуже хороша стипендія, і коли я про неї дізнався, було так місяця два з половиною до дедлайну, я почав шукати партнера. Це також запорука успіху – знайти правильного партнера, правильну організацію. І от в Словаччині не так багато ліхінологів, тому вибір в мене був невеликий. Я написав пані доктору Анні Гутовій,
написав такого листа, що я такий-то, такий-то, займаюсь тим-то, тим-то, розглядаю можливість цієї стипендії, чи не хотіли б ви зі мною в кооперацію, приклав своє CV і отримав відповідь. Відповідь була така, ми не знайомі з цією, не були знайомі з цією жіночкою, і відповідь була така, так, я приблизно знаю, хто ти, я бачила твої постики в Фейсбуці, що ви їздили в експедицію, тобто я бачила, чим ти приблизно займаєшся, тому давай. Все. Прекрасний приклад, коли людина вже була налаштована, тому що вона вас бачила, вона вас знала лише по соціальній мережі Facebook. Як результат, з першого разу нам не вдалося виграти, до речі, цю стипендію, ми подали ще раз. Тобто людина була зацікавлена, щоб налагодити кооперацію і провести цей дослідницький проєкт разом зі мною. Тобто ми двічі подавали, на другий раз ми вийшли, я приїхав і маємо прекрасний результат. Маємо гарну статтю, яка ось-ось вийде, маємо прекрасний час, проведений в Словаччині, і, звісно ж, дуже тісну, таку дружню, хорошу кооперацію. І, напевно, я лише так думав, що ще ми маємо з цього всього. Я, напевно, маю те, що не знайдеш просто так на конференціях, на якихось офіційних візитах. Я маю досвід того, як працюють люди насправді. Тобто, ви ж прекрасно розумієте, коли до вас приїжджають гості, ви не працюєте так, як зазвичай, так, як в буденній дні. Все одно трошки змінюєтесь, трошки намагаєтесь показати себе з кращої сторони. Але коли ти з людьми працюєш півроку, то вони розслабляються, стають такими, як є, і показують тобі всілякі лайфхаки, будь-що, організацію своєї роботи, і це я вже є. Трошки шуми. І це є досить насправді безцінним, тому що про це не пишуть в книжках. Я дуже багато почерпнув, коли працював там в молекулярній лабораторії. Я порівнював з нашою молекулярною лабораторією, я порівнював з лабораторією в Києві, в Харкові. Вони всі різні, вони мають свої особливості. Зараз я порівняв Братиславську лабораторію з Краківською, вони теж відрізняються. І це завжди добре, коли ти приходиш в нову і кажеш, о, ви це робите там трішки по-старому, це займає багато часу. А от в Братиславі, наприклад, роблять так, і це досить ефективно, це працює. І люди це дуже цінують. Тому всілякі такі можливості про стипендії, про комунікацію я знаходжу на спеціальних веб-сайтах. Один з досить важливих в Європейському Союзі веб-сайті EuroAccess – це такий генератор, який збирає в собі не лише дослідницькі проекти, а й пропозиції роботи, пропозиції кооперації, багато-багато всього. Для мене було цікавинкою, чому так, чому цей веб-сайт збирає, чому там, наприклад, Краківський інститут ботаніки виклав на цьому сайті пропозицію роботи, чому так. Насправді це дуже просто, тому що інституції, науково-дослідницькі інституції в Європі отримують таку відзнаку. Відзнака називається HR Research. Тобто це показує, вона присвоюється не кожному, там проходить певна оцінка, це показує певний ступінь організації, певне відношення до наукових досліджень. Тобто якщо ви бачите на веб-сторінці лабораторії або організації цей HR, такий спеціальний значок, то це значить, що там досить добре все в плані наукової роботи і організації наукової роботи, відношення до науковців певним чином регулюється. Тобто це не просто так собі хтось значок поклав. І повертаючись до EuroAccess, пропозиції, звісно, в галузі такі вузькі, як кінологія, з'являються не кожного дня, тому кожного раночку я за кавою заходив на цей веб-сайт, вводив в пошуку слово «лишайник» і дивився, що пропонують.
і в там 90% випадків не пропонували нічого. Тому це залежить, це така монотонна, кропітка робота, щоб в певний правильний момент бачити і знати, де вам пропонують якусь роботу, або якийсь проєкт, або якась цікава можливість і так далі. Тобто це така гра на досить довгу перспективу, і за місяць це все ваші затрати часу і пошуку на цьому, наприклад, веб-ресурсі не окупляться. Наступне, що вам допоможе виграти проєкт або отримати роботу в крутій лабораторії, крутій команді, це правильно побудоване CV. Коротко, всі ми знаємо, що CV або curriculum vitae – це короткий опис вашої академічної діяльності, кваліфікації, попередньої роботи, інтересів і так далі, який ви надсилаєте роботодавцю або грантодавцю. Як бачимо, простий пошук в системі Google curriculum vitae має кілька, більш ніж трильйон результатів, тому інформація різниця дуже-дуже сильно. Як його писати CV, що включати, що не включати, і просто так це було, просто так знайти якийсь готовий шаблон і вписати свою інформацію, ну, воно не так працює, як хотілося б. Тому, і ще також додає певного інформаційного шуму те, що в Україні часто використовують поняття резюме та curriculum vitae CV як синонімічні, або хтось каже, що вони відрізняються, але пояснити, звісно, не може. То чи дійсно це так? На мою думку, це було б дуже просто, якби це було дійсно так, і ми могли провести межу між резюме та curriculum vitae. Насправді ж, всі роблять, хто як хоче. Всі пишуть, що curriculum vitae – це великий документ, сторінок там, на 5, 4, 5, який постійно оновлюється, ви туди подаєте все, але роботодавець або грантодавець пише вам, а подайте мені ваше CV в 2 сторінки. І в 2 сторінки це виходить резюме. Але ж інформація трішки відрізняється в резюме і CV. Тому плутанина така існує не лише в українському науковому такому просторі, а й в закордонному також. Проблема, звісно, не вирішується ніяким чином, тому інформацію про себе в форматі резюме або CV подається під кожного роботодавця або грантодавця індивідуально. Тобто складно створити його і використовувати на всі випадки життя. Перше, це основні такі компоненти щодо CV, на які треба звернути увагу. Перше, це контактні дані. Контактні дані важливі, звісно, для зв'язку роботодавця або грантодавця з вами. Обов'язково також є включити поштову адресу для листування, тому що європейці дуже люблять в деяких випадках відправляти не електронним варіантом якийсь документ, а саме поштою. І тому виникають різні проблеми, коли адреса вказана неправильно. До речі, вас не повідомлять, що вам щось відправили. Тому запорука вашого успіху і успішного отримання певного листа – це правильно вказана адреса. Соціальні мережі вказують дуже рідко, як виняток лише персональний веб-сайт. І важливе таке нагадування для, насправді, здавалось би, це більше працює для молоді, які ще не досить розуміються в науковій комунікації, але і для більш досвідчених колег інколи це також працює, перевірити адресу своєї електронної пошти. Я маю на увазі не зайти в неї, а перевірити, яким чином вона написана. Бо коли ваша електронна пошта має якісь абстрактні назви, якась квіточка чи ще щось, якийсь незрозумілий набір цифр, об'єктивно це не має впливати ніяк на вашу оцінку. Але вас оцінюють люди, тому суб'єктивно це вплине і покаже вас зі сторони, можливо, неорганізованої людини якоїсь або що.
Тому для офіційної ділової комунікації краще використовувати адресу електронної пошти, яка складається або з вашого ініціала, або ім'я, і вашого прізвища. Тобто це найбільш оптимальний варіант, який не несе в собі ризиків. Наступні пункти, вони зазвичай досить стандартні, це освіта та кваліфікація. Ви коротко подаєте інформацію про місце, де ви навчалися, яку кваліфікацію здобули. І зазвичай окремим пунктом виносять сертифікати з додаткових курсів або програм. Але це досить, ви пам'ятаєте, що вам там роботодавець поставив ліміт 2 сторінки. Тому в цьому маленькому, насправді маленькому розділі не треба тулити повністю весь Прометеус і всю Персефону. Треба туди подати лише досить авторитетні, всім визнані. Корсера хоч і авторитетний, хоч і міжнародний, але будьмо чесні, завдання там не наскільки, тобто він не наскільки складні, щоб створити у вас якісь дійсно потрібні професійні навички. Тобто це для загального розвитку можливо, так, але або ж там якийсь дуже спеціалізований курс на Курсері, то тоді його можна подати. Але зазвичай подають лише певні ситуативні, тобто ті, які не відбуваються регулярно, курси, воркшопи, семінари, і які дійсно показують, що ви отримали певний важливий багаж знань і навичок. В своєму CV я зазвичай показую лише два додаткові курси. Лише два додаткові курси на додачу до моєї освіти. Перший курс – це курс, пов'язаний з відкритими даними з біорізноманіття, який був організований в співпраці з GBIF, Global Biodiversity Information Facility. Ті, хто природничники, то знають цю глобальну базу. І тому, оскільки курс під егідою цієї бази, то це позитивно впливає на моє CV. І другий – це курс, що я подаю, це курс від школи Норвежської школи біоінформатики, який теж не проводиться досить регулярно. Є певний вибір і в школу, і є певна оцінка після проходження цієї школи для отримання сертифікату. Тобто це також показує, що ви отримали певні навички. Тобто баланс в сертифікатах. Досвід. З досвідом все, так, скажімо, можна розділити на дві частини. Показує досвід професійної роботи, тобто з такого-то по такий рік, ідентично до резюме, до речі, працювали в такій-то установі. Якщо дозволяє об'єм вашої CV, то можна додати якісь основні функції. Також в досвід прийнято включати проекти. Проекти лише за кілька останніх років, і лише певного рівня, тобто міжнародного або всеукраїнського, які фінансуються незвичайними грантодавчими організаціями, як якісь імені, не просто імені, звичайні локальні фонди, госдоговірні теми, кафедральні ініціативні теми, тобто вони фінансуються зовсім. Тобто їх не треба сюди подавати, тому що людям за кордоном це нічого не скаже. А от коли ви виграли якийсь, хай буде National Geographic грант, то це, звісно, треба подати. І обов'язково прийнято зазначати свою роль в цих проєктах. Тобто ви керівник, ви виконавець. На жаль, якщо ви технічний працівник в цьому проєкті, то це ближче до першого пункту, до досвіду професійної діяльності, ніж в окремий пункт проєкту. Навички. Тут важливо пам'ятати і показувати реальні професійні навички. Тому що потім вас все одно побачать ваші навички, співставлять з вашими сертифікатами, отриманими знаннями і здобутками, публікаціями. І люди, які розуміються в цьому, вони побачать, що ви там щось написали аж занадто. Ви не могли це здобути в таких-то університетах, проходячи, наприклад, такі-то курси.
Тобто я не пишу в своєму CV, що я там можу працювати з там, метагеномікою. Тому що в мене не було такої можливості. Це напрямок, в якому я буду розвиватися, але в CV зараз включати це нема сенсу. Люди це зрозуміють. Краще уникати також типових загальних тих, наших навичок в роботі. Робота в команді, робота за комп'ютером, там, комунікація професійна і так далі. Особливо в нашій науковій сфері. Це і так зрозуміло, що будучи науковцем, ви вмієте працювати з комп'ютером, ви вмієте працювати наодинці, в команді, що у вас є певний рівень комунікації і так далі. Тому це лише такий інформаційний шум, який не несе ніякої важливої інформації. Найкраще підходить сюди включити навички роботи з спеціальним програмним забезпеченням, там, вміння програмування на певних мовах, наприклад, вміння проводити якісь складні спеціальні там, аналізи в лабораторіях, будь-що, що потребує досить високого рівня кваліфікації, і яке просто так не здобудеш. Тому ось тут будуть гарні навички. Приклад, який стався зі мною буквально там, 3 тижні тому. При зустрічі з директоркою Краківського інституту, вона, ми розмовляли, вона запитала, питання було таке. В своєму CV ти написав, що ти володієш там, навичками публікування даних з біорізноманіття в джібів, вмієш цим працювати, я бачила, ти проходив там курс по цьому. Тобто ось таким чином, я чесно був трішки в шоці, що люди так детально вивчили моє CV і запам'ятали його, тому це, мене це дуже здивувало. Але це гарний приклад, коли воно дійсно спрацювало і показало, що люди його дійсно читають. Волонтерська робота та знання мов. Вказується рівні знання мов і посилання або якісь номери з відповідних міжнародних, звісно, сертифікатів. Також тут важливо, напевно, не забути, що крім англійської, всі ми знаємо українську мову, і це наша рідна мова, тому інколи в деяких університетах, не знаю, позиціях, це може зіграти вам на користь, тому що ви знаєте одну з кириличних мов, і це може допомогти певним чином вам в подальшому. Тобто, як мінімум, це не завадить. Волонтерська робота вказується ситуативно, потрібно чи ні, але якщо ви маєте досвід міжнародного волонтерства, то оце вже обов'язково треба вказувати. І, як на мою особисту думку, навіть найпідступніший пункт з цього резюме – це публікації, які ви подаєте. Тому що, коли ти думаєш, що ти маєш гарне резюме, гарний список публікацій, вони можуть просто не підійти. Публікації можуть просто знищити все, що ви написали до цього. Тому що, якщо ви подаєте список 100 публікацій і половина з них, там, грубо говорячи, мурзілки, то людям прекрасно зрозуміло, що ви наукову продукцію продукувати не можете. І все, що ви написали до цього, викликає як мінімум певний сумнів. Також, так, зазвичай лише там 5 останніх публікацій, але щодо позиції останніх публікацій, то вони не мають бути останні по часу, які от у вас вийшли тільки там на минулому тижні, ви її вже включили в спік. Це дуже вибрати з усього пулу своїх публікацій 5 найкращих, 5, які підходять під певну позицію. Це досить складно, це сидиш і думаєш. І не просто думаєш, ти перелистуєш інформацію і дивишся. Що я маю на увазі під перелистуєш інформацію? Приблизно на багатьох позиціях є списки, зрозуміло, хоча б зрозуміла установа, хто буде оцінювати ваш проєкт. Перше, ви повинні знати, хто оцінює ваш проєкт, подивитись банально, де публікуються ці люди,
в яких журналах, тому що вас оцінюють ваші закордонні колеги, де вони публікуються, і подати, якщо ви маєте такі публікації в цих журналах, це добре, ви їх подаєте, це зіграє вам в плюс. Якщо немає, то подаєте схожі. Ситуація з мурзілками поширюється не лише на якісь локальні журнали. Багато з нас мають приклади MDPI видавництва, яке за певний кошт без належного рецензування публікує статті, вони індексуються в Scopus, в цих наукометричних базах. Але ви будете мати певну статтю в певному кварталі, навіть досить непоганому, другому, якщо повезе, багато грошей маєте в першому. Але ви понесете досить великі репутаційні втрати. Приклад також з життя, говорили з колегою, і вона каже, що була якась певна оцінка за певний період, вона подала статті і не мала там статті, мала в співавторстві в якомусь із MDPI журналів статті. І комісія, яка її оцінювала, сказала, що ми, звісно, не можемо заборонити або виключити цю статтю, але краще так не робити, тому що це несе репутаційні втрати не лише вам, як науковцю, а й інституції загалом. Тому за такі публікації її там, грубо говорячи, на сфері. Тому треба досить так, скажімо так, лояльно, лавільно підходити до вибору цих 5 публікацій, які показують вас як науковця. Також, якщо це позиція на роботу, то подивіться, що очікує від вас роботодавець. Якщо він очікує якийсь певний аналіз, а у вас є стаття, де ви його використали, то, звісно, логічно її подати і показати, що ви можете так робити. Тому вибирати публікації треба дуже і дуже продумано. Насправді від цього багато чого залежить в плані саме якихось персональних відчуттів того рев'юера до вас, до вашого номера, тому що там може бути, наприклад, закрита якась інформація, от до вашої заявки він буде налаштований більш позитивно. А це буде стосуватись, до речі, третього пункту, про який я розкажу пізніше. Пане Валерію, якщо можна, ми перепрошуємо, ми мусимо перезавантажити. Ми можемо це зробити? Друзі, ми перепрошуємо за технічні незручності, але дуже прошу тоді Юлія Миколаївна Я тільки хотіла сказати, що пане Валерію, ми зараз перезайдемо, будь ласка. Але ж немає обмеження в часі на зараз. Вискочила, я теж трошки розгубилася. А, вискочила, да? Ой, ясно, Юлія Миколаївна, вибачте. Угу. Не було обмежень, але чомусь вискочила. Всілякими з дизайнерськими штуками, але досить гарно для вас показати, що ви знаєте хороші ресурси для створення CV, які побутують на міжнародному або хоча б європейському рівні. І найкращий варіант для цього – це формат, це створення CV на ресурсі Європас. Тобто, в деяких випадках я зустрічав заявки, що грантодавець вже просить відразу створити це все в Європас. Тобто ви маєте знати, що він такий є ресурс, що в ньому дуже добре створювати CV, тому що воно зберігається на вашому Google диску, і ви можете ситуативно, коли вам потрібно, вносити відповідні зміни, а не завантажувати повністю все відразу. Все знову кожного разу. Тобто Європас – це плюс в тому, що він збереже ваше попереднє CV і вам треба буде лише обновити його. І плюс в тому, що це покаже, що ви в тренді. Ви знаєте, що як робити, і це буде безумовно плюс для вас. Тобто, підрезюмуємо певним чином
оцей другий пункт про осіб. Його реально читають, його реально аналізують. Тобто часто ми думаємо, що цей документ, він такий просто там Human Recruits Department в відділі кадрів буде собі лежати, але ні, його читають, його дивляться, і тому до цього ставитись треба дуже відповідально. Орієнтуватись треба, звісно ж, на обсяг до двох сторінок. Це дійсно реальність. Це зберігає час того рев'юера, тієї комісії, які будуть ознайомлюватись з вашими документами. Тобто, якщо там буде великий талмуд на 10 сторінок, то ясно, що його ніхто не прочитає, і тому відношення до цієї заявки буде вже іншим. Про CV треба думати заздалегідь, бо це інвестиція в ваше майбутнє. Заздалегідь я маю на увазі не там, за місяць-два, а реально це робота на роки. Тому що в європейському науковому просторі я зустрічав навіть особисто в одному вебінарі з видавцями, є такий термін «побудувати своє CV». Тобто про це говорять, там, грубо говорячи, з перших курсів науковцям або людям, які хочуть стати науковцями, що потрібно певним чином убезпечити себе в майбутньому, якщо ви хочете займатися цією професійною діяльністю. Тобто не зловживати всілякими журналами з такою не дуже добросовісними, якість яких викликає питання. Певним чином вкладатись в освітні курси. Тобто не розпрошувати свою увагу, грубо говорячи, на 10 курсів, а вибрати один, але цей один замінятиме 20 ваших курсів, звичайно. Тобто про це треба пам'ятати і розуміння того, що це дійсно ваше майбутнє, правильно побудоване CV, що це ваша робота, яку ви знайдете потім, ваші проекти. Це, в принципі, ключовий момент вашої професійної діяльності. Але про це треба пам'ятати, розуміти. На жаль, в нашому українському науковому просторі про це мало говорять. Я, напевно, почув цей термін вперше там в магістратурі. Хоча до магістратури я вже мав певні публікації, і тому деякі з них могли бути взагалі там в якихось хижацьких журналах, в якихось журналах, які публікують без перевірки просто все. І тому це негативно вплинуло на моє майбутнє. Тому про це потрібно говорити. Я намагаюся про це говорити на курсах, які я читаю в Херсонському державному університеті, що люди, які хочуть займатися професійною науковою діяльністю, повинні вкладати в це не лише кошти, ресурси, свій час, а вкладати, знову ж таки, ресурси в своє CV, в своє curriculum vitae. Щоб той багаж, який у вас є науковий, він був гарний і не викликав зайвих питань. І, напевно, останнє, третє, що вам може допомогти виграти проєкт або роботу в крутій команді – це удача. І удача не якась насправді абстрактна, це не просто для жартику цей пункт я виділив. Це дійсно реально працює, тому що може статись так, що ви маєте гарну заявку, ви маєте гарну CV і гарну команду. Але от не пройшли. От з будь-яких обставин, просто мільйон різних об'єктивних, суб'єктивних обставин, чому ви не пройшли. Бо вам не пощастило, бо ваш кур'єр, як у нас було одного разу з Олександром Євгеновичем, кур'єр застряг в пробці і не довіз в певний час документи до міністерства. Не пощастило. Це реальна причина, чому ми там, грубо говорячи, не виграли якийсь проєкт. Також ваш проєкт оцінюють люди. Я сьогодні, можливо, не виспався, тому я там якийсь проєкт почитаю і напишу оцінку меншу, ніж могла би бути. На це також треба звертати увагу, що вас оцінюють люди, і це завжди буде так, цей суб'єктивний, цей людський фактор. Тому від мого передостаннього слайду, повертаючись до мого
першого слайду, 23 заявки, 2 пройшли. Якщо вам не пощастило, то продовжуємо знову. І так, поки ви реально не виграєте. Тому що удача також стосується того, що а ця позиція може бути під конкретну людину. Це працює не тільки в Україні, це працює за кордоном також. Цього нікуди не дітися. Просто є людина, це не значить, що там якісь нелегальні відносини, якісь такі дружні відносини. Просто є людина, яку треба взяти на роботу, наприклад, після аспірантури відразу на роботу на позицію. Але інститутські правила, там загальноєвропейські правила вимагають, щоб ця позиція була опублікована. І ви також подаєтесь на цю позицію, але не проходите. Ви цього ніколи не можете знати. Тому головне подаватись. Всі історії успіху – це великі історії невдач. Тож, треба продовжувати працювати над собою, над своїм CV. І, я б сказав, не падати духом, тому що наука, вона така досить цікава, і десь ти програєш, а десь звідки не ждали, на наступний день ти можеш виграти. Тому зараз всім оновлювати свої CV, тому що зараз величезний пул можливостей грантових, стажування, гранти для України, для українських вчених і дистанційно, і очно. Тому, виходячи з ситуації, ми маємо користуватися тим, що нам пропонують, і отримати максимальну вигоду для себе і для розвитку української науки. Дякую. Тепер можу слухати і відповідати на ваші питання. Дякую, пане Валерію. Дякую, пане Валерію. Я, можливо, зараз бачу ще досить пасіонарну особистість. Це науковий керівник пана Валерія, це Олександр Ходосовцев. Між іншим, трохи проанонсую, що ми паралельно, крім синхронного режиму, запустили ще заходи в асинхронному форматі. Це теж новий формат, вірніше, старий формат з новим обличчям. Ми розпочинали кілька років тому воєнний щоденник аспірант, не воєнний, а карантинний щоденник аспіранта і науковця. А зараз ми запустили воєнний щоденник. І от сьогодні була історія друга, оприлюднена і на сайті нашого університету, і в соціальних мережах, і представив цю історію саме Олександр Євгенович Ходосовцев. Я не знаю, чує зараз професор Олександр Ходосовцев? Чую. Да, так, от, так. Бачимо так, Олександр Євгенович. Ми пишаємося вашою школою науковою. Пан Валерій зараз справді показав, наскільки важливий етап початковий створення CV, наскільки треба серйозно до того підійти, бо іноді ми якраз на цьому етапі чомусь сподіваємося більше на удачу, ніж ви правильно зробили, пан Валерій, ви удачу поставили на завершальному етапі, а не на початку. Ми зазвичай як? Лягаємо на подушку і думаємо, хоча б завтра пронесло, і все у нас вийшло так. Пане Олександре, вам слово. Ну, я коротко дуже. Я тут згадаю Михайла Федосійовича Бойка, коли я там захистив якийсь там свій певний рівень дисертаційних робіт, почав писати самостійно роботи, він прийшов, похлопав мене по плечі, сказав, ну все, я тепер дуже радий, що ти перевершив мене, як учень повинен перевершувати вчителя. То я хотів би так би похлопати отак от Валерія по плечу і сказати, що він вже такий молодець, що я навіть в останні рази просто заслуховуюся його веденням практичних занять і сам щось нотую. Повинен був визначати лишайник, я сижу, нотую за ним і перепитую його, що ти там сказав, ну ще раз повтори, я собі там, бо деякі моменти, які він навчився за останні роки, ну, ми не знаємо. І оцей досвід, який він отримує там, це дуже важливо, що він залишився в університеті, він віддає студентам. Не всі це розуміють. Сьогодні був залік, якраз, Валерій, я тобі скажу, що дівчата, які робили ваші лабораторні практичні заняття,
ну так, 80% зробили, але вони не розуміли, для чого. Я кажу, з вас зараз скільки відсотків в європейських країнах? Вони кажуть, ми всі там. Я кажу, так оте, що вам давав Валерій сьогодні, якщо б ви це все зробили, то, в принципі, то був би стартап для вас, тому що для біологів це саме головне, свіженьке, і те, що ви зможете зробити, і піти собі просто на роботу. А так, ви з професійної точки зору, ну, просто не зможете працювати в будь-яких лабораторіях, які вимагають ось таких навичок, які ми вам пропонували на ліхінології та структурні та молекулярні ліхінології. Тому я дуже радію, я хотів би запитати Валерія от зараз, да, ще таке питання поставити, якщо у нас такий дискус іде. Все ж таки, які проєкти українські зіграли в резюме, на вашу думку, для того, щоб там підвищити можливість проходження проєктів європейських, в яких ви зараз берете участь? Щодо українських, то зіграли, звісно, проекти, які фінансуються міністерством в рамках наука в університеті. Важливо саме не те, що ми зробили, скільки грошей за цей проект отримали, а як ми його назвали. От той проект, який ми назвали молекулярний синбаркод, він досить добре сприймається, тому то люди просто не розуміють, що ми мали на увазі, і запитують, і це привертає увагу більше до того, що ми робили. Ну і, звісно, кооперація міжнародна, наш білатеральний україно-чеський проєкт також досить добре показує нашу кооперацію з закордонним вченим. Я от, якщо можна, в доповнення стосовно назви, Олександр Євгенович, це і стосується нас, дорослих вчених. Подивіться, останні результати перемоги досліджень Національного фонду і державної держтематики Міністерства освіти і науки. Справді, десь 80% перемогли дослідження минулого року, які в назві мали, містили назву COVID. Дослідження в умовах COVID. І це при тому в різних напрямах. Це не стосується там природничих. І гуманітарні, і воєнна тематика, і фізико-математична царина. От питання, як зараз, розумієте, наскільки були прив'язані, наприклад, до певної ситуації, в якій ми опинилися, зараз ковід як такий, він пішов на другий план, тобто його, по суті, немає в таких масштабах, на який був розрахований, приміром, той чи інший проєкт, і виходить, що проєкт розрахований, ну, приміром, на кілька років, сьогодні, ну, того плацдарму вже немає. Тому тут, справді, назва відіграє роль важливу, але все одно це теж не є самоціллю. У мене ще одне запитання, пане Валерію. Справді, ваші дослідження, вони пов'язані зі збором інформації, з експедиціями. Наскільки війна в Україні, чи змінила вона траєкторію ваших досліджень от на цьому етапі? І як ви, наприклад, змогли, ну, якщо так і відбулося, то переорієнтувати, який основний напрям зараз, саме в цей час, ваших досліджень, чим ви займаєтесь? Оскільки ви ж займаєтеся дослідженням лихінохільних грибів Східної Європи, так, України зокрема. Так, це один з векторів моїх досліджень. Він залишається, але, звісно, поновлювати, актуалізувати певним чином інформацію в плані збору польових матеріалів, збору нового матеріалу в сучасних умовах не можна, тому в цьому напрямку ми працюємо з тим, що було зібрано до цього. Про ті можливості, про які я казав, що от гарний час в Братиславі був, то це, до речі, також для всіх, що це не означає, що ви маєте займатися десь на стажуванні лише тією проблематикою, яка є в заявці. Я там зробив досить багато пов'язаних з молекулярними дослідженнями і заклав досить великий плацдарм для досліджень, яким я займаюся зараз. Зараз мої дослідження пов'язані більше з філогенією, тобто аналізом вже отриманих даних, і вони не однієї великої таксономічної одиниці, і вони не пов'язані в даний момент, і я думаю, що рік-півтора вони не будуть пов'язані
з польовими якимись виїздами чи збором матеріалу. Тобто цей плацдарм був закладений до. Тобто я використав можливість, використав лабораторію в Братиславі, щоб закласти якісь дослідження на майбутнє. Так, дякую, пане Валерію. Запитання, можливо, друзі. Так, і можна я ще тут в варіанті дискуса? От у нас тут дуже така цікава категорія людей, різних людей. В тому числі тут є в нас одна з керівників, керівниць проєктів Національного фонду досліджень. От. І я хотів би тут включитися з Анна Аркадівна, добрий день. Да. Отут подискутувати. От щодо назв, все ж таки дискусія в нас виникає, така навіть в чаті я побачив. Чи, в принципі, от наш проєкт, який був Національний фонд досліджень, який завдяки вам ви і ми виграли і провели його, він був без назви ковіду. От поділіться досвідом, як, чого, як далі, можливо, називати проєкт. Ну, доброго дня всім. Дякую, Олександру Євгеновичу. Ну, насправді, я згодна з тим, що назва проєкту відіграє дуже важливу роль, тому що це перше, на що люди дивляться. Якщо якась дуже важка, складна, громістка назва, можливо, далі або незрозуміла, можуть запитати, як от з баркодінгом, а можуть просто пропустити і вирішити, що людина не вміє правильно свої думки формулювати, і тому це зіграє негативну роль. Що стосується от цього проєкту Національного фонду досліджень, коли він тільки з'явився, то це була програма «Наука для безпеки людини і суспільства», от, і дійсно цей проєкт проходив під час пандемії ковіду, тому дуже багато людей дійсно притягнули цей ковід, можна сказати, за вуха для того, щоб пройшов проєкт, і вони стикнулися з дуже великими проблемами, коли вони почали звітуватися. Там було купа проєктів, які ставили не більше, не менше там створення вакцини від ковіду. І на етапі, ну, дуже часто теж, от ми вже багато років стикаємося з тим, що в біологічних науках дуже часто ставлять там боротьба зі змінами клімату, і потім роблять щось, де забувають уже про ці зміни клімату. Тому, звісно, на етапі проходження проєкту дуже важливо такі якісь, можна сказати, модні тенденції використовувати в назві, але тільки в тому випадку, якщо ви дійсно можете потім на етапі звітування представити якісь результати в цьому напрямку. Тому от моя думка така. Коли формулюємо назву, коли формулюємо завдання, треба думати і про результати проєкту, і про висновки, і чи можемо ми дійсно виконати те, що ми, так сказати, анонсували в цій назві і в резюме. Ну, таке доповнення. Дякую. Ну, правда, штучно прив'язані модні тенденції не повинні якось впливати на саме дослідження, передики, правильно? Питання до пана Валерія, друзі. Пані Тамаро. Так, ну я не стільки, можливо, питання, все-таки моя відповідь була влучною щодо кількості виграних заявок, бо все-таки ми десь вже маємо якийсь досвід, тому, можливо, в мене не стільки питання, скільки до пана Валерія прохання, можливо, топ-3 покликання на сайти або якісь ресурси, де можна відшукати проєкти, різні наукові конкурси, особливо міжнародного плану, тому що ми десь послуговуємося приблизно одним і тим самим набором. Можливо, ви щось порадите зі свого досвіду, це не зараз, аби не забирати ваш час, можливо, ви подумаєте і тоді надішлете мені, а ми вже розповсюдимо в нашому науковому товаристві для того, щоб розширити коло наших можливостей. Ну і стосовно вашої доповіді, хочу подякувати, і тут є присутні і студенти, і представники наукового товариства. Ви дуже чітко і вичерпно подали основні кроки. Знаєте, в мене як у філолога вийшла така аналогія, коли є книжка і є, як то називають, так,
прочитати за 5-7 хвилин. І от ви оце за 5-7 хвилин нам показали, і тільки ті, хто реально займається наукою, знає, скільки отих недоспаних ночей, про які йшлося на першому слайді, скільки роботи залишилося зараз поза вашою презентацією. І я думаю, що це дуже зручний формат для того, щоб ми були націлені і справді вмотивовані відповідально ставитися до своїх CV. Тому одне прохання і щира вдячність вам за сьогоднішній виступ. Дякуємо, Томо. Будь ласка, друзі, можливо, хтось хоче ще долучитися до спілкування, до виступів, або, можливо, до запитання до пана Валерія. Пан Сергій Немце, можливо. Валерій, привіт. Слухай, таке питання. Ти сказав, що останнім часом займаєшся більше в лабораторії. То що, експедиційне життя – це як перший крок у вас в біомогілі, фінофільніці, вашій ботаніці? А потім вже лабораторне життя, кому ви стаєте такими вже забронзовілими вченими? Насправді, для декого так, але в більшості ні. Тому що те, чим ти займаєшся в полі, це така систематизація, це дуже класно, дуже цікаво, це так для душі, це тебе розслабляє, наповнює новою енергією. Але якщо ти хочеш отримати проекти, якщо ти хочеш отримати гарні цитовані статті, то ти маєш робити щось більше, ніж 17 сторіччя. Добре. Так що ні, поля мене покинули. Так, дякуємо, пане Сергію. Друзі, ще. Ну, давайте я ще от запитання про курікулюм відте, якщо мене чутно, бо щось я тут трошки підвисав. Вас чутно. Да. От коли у нас була лекція і Тобіс Прібіля 7 квітня, то першим виступав голова Інтернаціонального ліхнологічного товариства світу Франциос Лудзоні. Так от, я подивився його курікулюм відте, а це найкрутіша людина в світі. Так там я його не дочитав. Це якраз у той, якби так, варіант, який грає проти. Але отут дискус. Чому, наприклад, того ж Лудзоні, у той на майже 20 сторінок з пропісю всіх курсів, яких він пройшов, всіх доповідей, які він робив, від крутих до будь-яких, всіх статей, які в нього є, і так далі. Тобто, якщо подивитися, то в його... А це людина, яка ще в свої, там, я не знаю, молоді роки, в 90-х роках отримав навіть премію від Інтернаціонального товариства ліхінологів, як самий молодий і найкрутіший ліхінолог світу, який створив лабораторію, де вперше почали робити секвенування і виходили найперші, найкрутіші молекулярні публікації. От як тут? Чи треба це робити? Чи на якому етапі це треба вже робити? Чи можливо, от як ви думаєте, Валерій Вікторович? Гарно про на якому етапі це потрібно робити. Те, що у Франконі Лудзоні дуже багато здобутків, це всім нам зрозуміло, тому що це дуже поважна особистість, дуже багато зробив. Але ви читали його резюме і ви не брали його на роботу. Моя доповідь і моє бачення було пов'язане не з тим, резюме, яке вже викладаєш на сайт своєї організації, щоб показати все. А саме те, щоб показати основне для проходження певного проєкту або для там, аплікації на роботу. І тобто я, чесно вам скажу, дуже часто зустрічаєш певний ліміт по сторінках, скільки має бути твоє резюме. Бо люди не будуть читати оті всі 20-30 сторінок, коли приймають тебе там на якусь позицію, на якусь посаду. Це має бути коротко і дуже-дуже лаконічно. А потім Тобто є два резюме. Є резюме роботодавця. Так. Є резюме того, кого будуть брати на роботу. Там вже можна писати все. Так.
Дякую, дякую. Я тут погоджуюсь з тим, що досить серйозно треба ставитися і систему до складання резюме або CV. Чому? Тому що останнім часом це справді став досить серйозним і вагомим документом для тих, хто хоче змінити роботу або бути прийнятим на роботу. Навіть автобіографія вже не такий важливий документ. Але між тим, люди справді плутають, де CV, де резюме, і намагаються максимально повно, навіть в дрібницях, подати неважливу інформацію, вважаючи, чим більше я подам, тим буду більше цікавішим, більш цікавим для роботодавця. Але насправді ні. Такі резюме, ну, особисто ми сприймаємо як таких, що все про все і конкретно ні про що. Тобто не зрозуміло, де, в якій царині вузько спеціалізована людина себе якнайповніше реалізувала. Останнім часом, коли отримуємо резюме, з людьми ну, зіграється злий жарт. Тобто навпаки розмивається наукове поле дослідника, вченого або викладача, залежно від того, яка мета складання резюме. Валерію, безперечно, це найцінніший досвід, який ви могли представити. І я не випадково сьогодні звернувся на початку до пані Тетяни Оконевич, яка викладає курс ділової мови на дисциплінах держслужбовців. Тобто ваш досвід, він не сприймається як вузькоспеціалізований, а як такий, який може пригодитися і молодому вченому, і досліднику із стажем, для того, щоб вміти презентувати себе і свою академічну наукову роботу для того, щоб бути цікавим світовому простору. Якщо ми завершуємо, друзі, я хотів би, щоб від нашого кола насамперед подякувати пане Валерію вам. Ми завжди з вами, ми радіємо, що на кафедрі ботаніки вже сформувалися таке науково-дослідницький осередок із трьох поколінь. Згадував сьогодні Олександр Євгенович, Михайло Федосійович Бойка, засновника ботанічної школи в нашому, одного із засновників ботанічної школи. Друге покоління – це Олександр Євгенович, Іван Іванович Мосієнко, які вже мають за собою наступне покоління. Сьогодні ви представляєте Валерію гідно. Це покоління молодих дослідників, ботаніків в нашому університеті і на факультеті біології, географії, екології. Тому ми сподіваємося, що наші дослідження ще матимуть місце у такого обговорення і дискусії на різноманітних наукових семінарах і конференціях. Я вдячний, що організаційну основу взяли на себе наукове товариство пані Тамаро і відділ по роботі з обдарованою молоддю Юлія Миколаївна. І всім тим, хто був долучений сьогодні. Пан Валерій передає наступну естафету. Я зараз, якщо мені дасть дозвіл презентувати, є видно, так чи ні? Друзі, усі, хто далі охоче долучитися до наших наукових заходів, на сайті нашого університету в розділі «Наукова діяльність. Дні науки» ми вже генеруємо всю інформацію стосовно заходів, стосовно онлайнового щоденника. Ви бачите, тут якраз сьогодні вже ми оприлюднили історію Олександра Ходосовця. І наступні цікаві, досить цікаві різноманітні історії наших науковців – пан Валерій передає естафету, завтра виступатиме аспірантка спеціальності освіти педагогічної науки Анастасія Валянік. Ну а далі на нас чекають зустрічі з Сергієм Нецевим, який сьогодні у нас, з Тамарою Мандич, яка сьогодні із нами, з пані Наталією Кузововою. Тож долучайтеся і відзначаємо Дні науки університету разом з Херсонським державним університетом. Ми тільки гуртом і тільки разом можемо перемогти. Слава Україні!